Від того, яким буде новий склад парламенту, залежить вирішення нагальних проблем держави. Про це говорили сьогодні в Одесі. Місто відвідав засновник партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Про очікування одеситів у наступному матеріалі. Зранку Юрій Бойко на Алеї Слави в Одесі. Разом з однодумцями покладає квіти до пам'ятника невідомому матросу. Поруч ветерани Другої світової, активісти опозиційної платформи «За життя», а також представники політсили, які висувають свої кандидатури на виборах до Верховної Ради. Від них люди очікують змін в країні. Ми знаємо, що таке бути в опозиції. Ми пройшли нелегкий путь. І я впевнений, що все у нас вийде, що ті цілі, які ми перед собою ставимо, вони реалізуються. І що, звісно, громадяни України відчують на собі положительний ефект від нашої перемоги в найкороткі, в найзжаті строки. Юрій Бойко розповідає, на вибори опозиціонери йдуть з чіткою програмою. Вона, зокрема, передбачає повернення миру, зниження тарифів на енергоносії, передусім на газ. За словами Бойка, зробити це він може завдяки домовленостям з російською стороною. На останніх переговорах в Санкт-Петербурзі представник «Газпрому» мене прямо спрашує, а зачем ви берете наш російський газ, вместо того, щоб взяти його на 100 доларів дешевле на восточній границі по прямому контракту, через посередника ви його повертаєте з Європи. Хто вас заставляє взагалі на 100 доларів дорожче на своїх громадян накладувати стоїмость газу? А це хліб, сахар, всі товари. І тому з цим ми будемо боротися, і це ми поламаємо. І якщо ви нас підтримуєте, якщо нас підтримують люди, то це буде одне з перших рішень, яке буде прийнято. Високого результату на парламентських виборах очікує і нардеп Микола Скорик. Каже, у опозиціонерів потужна команда, і виборці це відчувають. Нынешние уже рейтинги четко показывают, что именно Юрия Бойко люди видят премьер-министром, человеком, который может возглавить большую сильную команду. Это та команда, которая действительно может вернуть в страну мир. Это та команда, которая действительно может вернуть экономическое развитие нашей стране. Это та команда, которая может дать социальную защиту нашим гражданам и перспективу страны в целом. Окремо на зустрічі обговорили мовне питання, а саме прийнятий нещодавно закон про українську мову. Бойко вважає, цей документ розділяє суспільство. Це не закон о защиті українського язика. Це люди повинні розуміти, що це закон о запреті російського язика. Ну і заодно і венгерського, румунського, взагалі язиків, на яких говорять національні меншини. Тому однозначно для нас принципіально відміна цього закону, це буде зроблено, якщо нас підтримують люди, и мы займем хорошее место в парламенте достойно и получим возможность это сделать, то мы сразу же это сделаем. Ще одне питання, яке непокоїть одеситів – події, що сталися в місті 2 травня 2014 року. За словами засновника опозиційної платформи «За життя», політсила добиватиметься покарання винних у трагедії. Опозиціонери, мовляв, проголосують за призначення лише того генпрокурора, який гарантуватиме чесне та об'єктивне розслідування цього злочину. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.